Отут направо. Ні, не їдь, не їдь. Або їдь. Не, нормально пока, мисс. И зацеп есть, понимаешь? Хорошо. Оце надо, да. Що таке? І вийшли, ти ж на мотоциклі вище будеш. Ой, хорошо. Не вийде ніхто. Я заїбався сюди лізти. Не вийде ніхто. Ось цю ветку зараз би убрати. О, ну да. От сюди доїдемо всі, а далі. Хоча б сюди доїхати, ніхуя. А, чуєш, це сломана ветка, вот, ось треба скинути. Ого, бля, давай, щоб мені поїбав, не скинути. А ну, перелазь. А, да. Во, диви. А ну, аккуратно. Дайте хоть знак, блядь, ведут. Олег, мы тебе готовим. А там не хочешь туда. Аккуратно, пацаки, чтобы... Тихо, тихо. Пацаны, пиздец, тут стежинка, вот разворот. О! А, нихуя! Класс! А Вадимка все пропускає. Бля, отут нас буде сносить. Понял? Ага. Отут є тропинка. Да, вот тут треба буде пролететь. Бомба. Бля! А, ой, аккуратненько, ты что? О! Ай! Олег! Ого! Сейчас я думаю, что газує Олежка. Ой. А ну аккуратно маятником сейчас не сползи. Все, нормально. Тихо, тихо, стой, стой, повис ловушкой. Хорошо. Сюди легше, вийти буде. Сюди легше. Ха. Бери вправо руль до упора. Все, тебе проходь ножками. Я ж тут уже пролазив. Ні, да я дивлюсь, що ти не в'їбався. І не спіши виворачувати вправо, вліво, не спіши, бо там цепкою треба пройти. Все, ага. Ха, пах. Сейчас цей худенький мальчик теж тут проїде, да? Угу.
Ага. А ну може от'їжджай трохи. Ого, блядь. От'їжджайте, пасики, не даєте. Розгончик треба було. Хорошо. Понял. Слабаки! Уа, уа, уа. Прямо под ветку давай. О, це туди, поняв? А туди не інтересно, воно не сотро. Диви, так само виїхав, тільки лошадей 2 рази менше. Красава. Красота!
Давай, як тут Олешка вийде.